Ну, от е, ще одна відома творча натура, так Володимир Зеленський, про якого теж ходять чутки, що він може зробити заяву про е, своє кандидатство, от щодо, що ви можете з цього приводу сказати щодо Володимира Зеленського. Я думаю, що він не лише може зробити заяву про своє кандидатство, а він це зробить. Я думаю, що він піде в президенти, я думаю, що він сплутає карти всім основним політичним гравцям. Тому що якщо Зеленський потрапить на другий тур. Я думаю, що він може перемогти будь-кого. Але треба подивитися, що і як буде. Я думаю, що за півроку, за три місяці до виборів в нас будуть такі несподіванки, на які ми не очікуємо навіть зараз.